Настане час, минуть усі тривоги, закінчиться і горе, і біда, і щастя, коли був постійно з Богом, не страшно перейти у небеса. Життя як пар, з'являється і зникає, як цвіт короткочасний, промина. Погано, коли тут тебе тримають земні бажання, мрії, метушня. То щастя, коли твердо розумієш те найцінніше, що у тебе є. Прийде момент, і все навколо зникне, і лишиться єдиний – твій отець. Будуй сьогодні ти з ним стосунки. Для цього всі зусилля прикладай. Відкриє небо свої залаштунки, і вічність радо прийме тебе в рай.